Вітаю! Ймовірність новорічного локдауну, що каже влада, вперше у новому складі. Відбулася сесія Хмельницької міської ради. Далі лише про найцікавіше. Не перемикайте! На черговому засіданні Кабінету міністрів України чиновники обговорили важливі державні питання. Одне з ключових – можливе впровадження жорсткого карантину на період різдвяних свят. Це, кажуть, лише один з варіантів розвитку подій. За умови, якщо епідситуація в Україні погіршуватиметься. Наголошую, ми готуємось до всіх можливих сценаріїв, зокрема і до можливого введення карантину на зимові свята. Кінець грудня та початок січня – період новорічних свят. Це зустрічі, ярмарки, тісні контакти між людьми. І все це може дати значний поштовх до сплеску хвороби, якого медична система може, в принципі, не витримати. Уряд не приховує і говорить відкрито, що ми розробляємо план реагування на такі ситуації і на випадок погіршення стану в країні. Наші кроки мають бути зрозумілими, передбачуваними для людей та бізнесу, тому ми ведемо відповідні діалоги. Ми тісно співпрацюємо і спілкуємося з місцевою владою, міськими головами, з бізнесом, аби спільно напрацювати оптимальну модель протиепідемічних заходів. І до теми. Чи мають надію хмельничани святкувати Новий рік традиційно? Або ж підтримують за потреби суворий карантин? Дивіться у нашій рубриці «Питання дня». Міністр культури України запропонував ввести двотижневий локдаун на новорічні свята. Яка ваша думка з цього приводу? Яка? Якщо нема мозгів, то хай крутять так. Я негативно, естественно. А чому так? Бо який карантин може бути? Є люди на роботі роблять всі. А як плануєте Новий рік святкувати? Ну як, як завжди. Мене карантин не бере. В принципі, положительно. Да, тому що треба. Ну, якраз на карантині будуть всі люди праздники. Менше будуть общатися. Ну, звісно, ні, ви що, закриють все, ні. Робота і так само не буде, нічого не буде, ні, я не согласна. Плануєте десь святкувати? Так, да, вдома. Ну, на ялинку збираємося йти. А хіба від цього щось зміниться? Люди перестануть боліти. Повинна, звісно, бути, ну, гігієна, звісно, мити руки, ходити в масках, да, но... А сидіти по домах, хіба це вихід? Я все одно вдома сиджу в ці праздники, то мені все одно. Магазини по-любому якісь мають робити. Ну, аптеки так само. 100% повинні бути. Як вам таке рішення уряду? Це так 50 на 50. Чому? Ну, як сказати, трошки теж. Ну, в праздник якісь будуть люди теж десь піти, трошки погуляти, але з цим карантином. Міністр культури України запропонував ввести двотижневий локдаун на новорічні свята. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, залежно, що розуміти під словом локдаун. Дивіться, я родом з Тернопільщини. Ну, вибачте, я не хочу на свята до батьків поїхати, до родини. Що мені робити? Я ж не говорю за магазини, ну, тобто відвідувати і так далі. Просто до батьків додому. А навіть якщо ми закриємося, тобто на 3 тижні, відповідно, далі знову почнеться рух. Тобто, ну, це нічого не змінить. Урочиста присяга міського голови, благословення духовенства, вручення депутатських посвідчень, але не всім. У Хмельницькому відбулася перша сесія новообраної ради 8-го скликання. Чому не все минуло за планом, розкажуть мої колеги. Засідання у стінах міськради для когось із присутніх уже справа звична, а для декого з депутатів стала новою сторінкою. Уже вдруге обраний міський голова Олександр Семчишин склав присягу. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Мер подякував за довіру містян і пообіцяв надалі працювати на розвиток Хмельницького. На новообраних депутатів покладає надію та інформує про принцип роботи. Для усіх 42 депутатів я пропоную ті самі принципи. Інтереси громади, конструктивна і плідна співпраця і Хмельницький щодня новий. Якщо усі 42 це зрозуміють, не будуть бавитися в те, щоб хто дозволяв собі бавитися в передвиборчий час, ми з вами точно зробимо Хмельницький набагато кращим. Після промови міський голова отримав посвідчення, нагрудний знак, булаву, а ще благословення на добрі справи. Документи вручили і депутатам. Вітаю вас.
Після офіціозу перейшли до діла. Озвучили підсумки виборів, підтримали звільнення секретаря міськради, проголосували за утворення лічильної комісії, секретаріату, робочої групи з розробки регламенту та положення постійної комісії. Плідно працювати Рада обіцяє уже віднині. Однак не в тому складі, як планувалось. Із загального списку обранців електорату шестеро займати посаду передумали. Замість них підтягнулися однопартійці за списками. На Хмельниччині кількість хворих із діагнозом COVID-19 зростає щодня. Все більше лікарень оснащується всім необхідним для боротьби із вірусною недугою. Один із таких медзакладів – Віньковецька центральна районна лікарня. Віньковецька центральна районна лікарня – одна з тих медзакладів, що ще від початку пандемії приймає хворих із діагнозом COVID-19. Це люди не тільки жителі Віньковецького району, а й сусіднього Новоушицького, Барського району. Були навіть жителі Кам'янець-Подільського району Хмельницької області і Новодністровського району Чернівецької області. Покращувати умови перебування пацієнтів доводиться практично власноруч. Приміщенню лікарні вже багато років, тому і самі стіни, і те, що за ними, потребує оновлення. Останнє осучаснення – підведення кисню. Ми провели туди кисень. Ми провели туди там 35 точок кисню, от, і фактично люди вже лікуються, люди отримують допомогу, люди виліковуються. Благо, завдяки сучасній лабораторії європейського зразка, що функціонує на базі лікарні, можуть відбирати аналізи для проведення тестування. Зараз ми приймаємо участь у дослідженнях діагностики ковіду. Ми працюємо в мобільній бригаді. В лабораторії в нас працює одна бригада – це один лікар, два лаборанта і молодша медична сестра. Загалом інфекційне відділення лікарні наразі розраховане на 36 місць. Проте, сподіваються, вже найближчим часом зможуть за потреби приймати вдвічі більше пацієнтів. 16 днів проти насильства стартувала всеукраїнська акція, що має на меті захистити та попередити. Дати її символічні початок 25 листопада – це Міжнародний день проти насильства щодо жінок, та її кінець 10 грудня – Міжнародний день прав людини. У Хмельницькому ж патрульні вирішили проінформувати представниць прекрасної статі про їх права та навчити прийомам самозахисту. За статистикою, кожна п'ята жінка в Україні зіштовхнулася з тією чи іншою формою насильства. Це можуть бути як прямі фізичні прояви, так і емоційний тиск. Через жорстокість з боку чоловіків помирають і стають інвалідами більше жінок, ніж від онкології, автокатастроф чи війни разом узятих. Дуже часто, насправді, психологічне вже переростає у фізичне. Фізичне рідко буває без сексуального насильства, це такий ланцюжок, і йде певна послідовність і коло. Тому, якщо ми бачимо вже психологічне насильство, ми повинні думати, як не допустити саме дії фізичного чи сексуального насильства. Але якщо все ж таки вже сталася така подія, то нам потрібно думати, як припинити це, а не терпіти і не продовжувати життя у таких стосунках. Принагідно до акції протидії насилля поліцейські провели майстер-клас. Не лише розповіли, як уникнути кривди, але й розробили алгоритм дій у разі загрози та продемонстрували прийоми самозахисту. Також отримують конкретні юридичні поради, куди звертатися, якщо стосовно жінки було вчинені насильницькі дії. Ну і, звичайно, ми маємо надію, що жінки вийдуть від нас після закінчення майстер-класу більш впевненішими в собі, в своїх силах. Ну і не дозволять себе ображати. Під час карантину, коли рівень стривоженості в людей виріс, такі побутові якісь драми, вони стали траплятися частіше. Патрульні зауважують, будь-якого насильства можна уникнути. Але якщо ви стали жертвою на вулиці, найперше, що потрібно робити – голосно кричати. Це може злякати нападника. Коли ж агресія виникає вдома, під час сварки слід стояти ближче до виходу з приміщення. Незайвим буде мати копії всіх важливих документів. Якщо ви сидіте, ви можете завчасно домовитись про якісь кодові слова, наприклад. Навчитися постояти за себе вирішили 10 хмельничанок. Анастасія розповідає, про насильництво знає чимало, адже це пережила близька її людина. Це було з моєю подругою, це банальна зовсім історія. Вона співмешкала з чоловіком,
який був не нашої національності, ось, і от десь, може, в силу свого так само темпераменту, він скоював фізичне насильство на неї неодноразово, тому буде досить цікаво подивитись на якісь прийоми, може частково володіти технікою. Якщо, дай Боже, щоб це не пригодилося, але для загального розвитку воно буде дійсно корисне. Страх, осуд суспільства, небажання заявляти про свої проблеми – це все призводить до відчуття у кривдників безкарності. Тож правоохоронці закликають, якщо ви зіткнулися з жорстокістю, не мовчіть, звертайтеся у поліцію. Адже будь-які прояви силування, незалежно від статі, є порушенням прав людини і мусять бути припиненими. Також наприкінці листопада Україна згадує тих, хто загинув від штучного голоду, який організувала радянська влада у 20 столітті. Принагідно у Хмельницькому презентували виставку, де оприлюднили спогади свідків геноциду, статті науковців, фотохроніку, документи, а також історії людей, які не боялися говорити правду. Українці запалюють свічку у пам'ять про тих, кого забрав голод у 32-33 роках. Жертвами сталінського режиму стали усі – від інтелігенції і духовництва та, звісно, прості селяни. Ганні – 93. Вона пережила геноцид і розповідає про ті часи зі сльозами на очах. Так я добре пам'ятаю, як я ходила по полю, гляділа, де мама, щоб отримала мисочку якогось супу, щоб ми поїли. Все вже мені не було, що їсти дитину. Що протиглигали, то прилигали. Колосочки збираєш, утреш, на жор напустиш. Старожителька пригадує. Виживали, як могли. Люди пухли, гинули від отруйних грибів, їли усе, що знаходили. Та навіть у ті страшні часи не втрачали людяності. Допомагали тим, хто потребував шматка хліба. А в сусіди була дівчина слаба, віспа була в неї, рани були. То я у мами картофельку вкраду, її через плід занесу. Вона з'їсть, і я піду додому. Сама не доїм, а думаю, хоч її подам. Уникнути голодної смерті вдалося небагатьом. Радянська влада намагалася приховати масштаби загиблих, тож встановити точну кількість знедолених важко й досі. Було приховано перепис населення, тобто він проводився набагато раніше і пізніше, вже після 30-х років. І шляхом, так би мовити, різниці, важко встановити кількість загиблих людей. Загалом у Хмельницькій області називають цифру 34 347 осіб, які померли від голоду. Науковці розповідають, тоді люди гинули не лише від нестачі їжі, а й інфекційних хвороб, пороків серця, загального виснаження організму та багатьох інших факторів. Цифри, хроніки та історії подолян, які боролися і перемагали тиск більшовицького утиску, представили в обласному державному архіві. Є, наприклад, документи про голодування дітей, про документи про, наприклад, такі трагічні випадки поїдання людей внаслідок голоду. Це також є такі документи. І є різноманітні документи органів радянської влади з наказами про посилення збору, конфіскацію урожаю 32-33 років, який привів до Голодомору. Краян, які стали свідками тих жахливих часів, сьогодні залишились одиниці. Але завдяки архівним матеріалам ми можемо уявити, як всього менше століття тому людям доводилося боротися за життя. У День пам'яті українців традиційно закликають шанувати заморених голодом молитвою або хвилиною мовчання. Хмельниччина налаштовується на холодну пору. У Дунаєвецькій ОТГ мають надію на сприятливі погодні умови та теплу зиму. Однак бути готовими до різних сценаріїв повинні. Скільки і чого закупили для посипки доріг та чи обладнані очисною снігозбиральною технікою, дізнаєтесь у сюжеті першого Подільського. Зима на порозі, тож Хмельниччина готується до холодів. Як розповідають у Дунаєвецькій громаді, уже споряджаються до роботи, аби долати ожеледицю та заметілі.
Підготовлено 30 одиниць техніки, які будуть виконувати ті роботи, які будуть необхідні під час осінньо зимового періоду. Ми закупили посипковий матеріал, ми закупили сьогодні все те необхідне, що дасть можливість нам працювати в зимовий період. Саме для оцих проблем, які можуть виникнути, ми виділили біля 1 мільйон гривень. Із 17 жовтня у Дунаївцях розпочався опалювальний сезон. Значних проблем із теплопостачанням у місті немає, проте є борги. Сума заборгованості становить біля 5 мільйонів гривень. Ми зараз її реструктуризовано сплачуємо. Щомісячно ми сплачуємо зараз десь плюс-мінус 100 тисяч гривень. Якщо взяти житловий фонд, то ми сьогодні маємо 7 житлових будинків, так, і в цих житлових будинках лише 179 споживачів. Тобто ми розуміємо, що в одному будинку опалюється лише 10 абонентів. Це надзвичайно затратно. І щосезону все більше споживачів відмовляється від централізованого опалення та переходить на індивідуальне. В цілому до зими готові. За будь-яких умов, чи то локдауну, чи то хуртовини, інформаційна служба Першого Подільського готуватиме для вас лише актуальні новини. До зустрічі в ефірі!